Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко, команда «Донмет», Андрій Спісін. Зараз я вам розкажу маленьку таку деталь. Навіщо платити більше за муштуку такий для пропан плюс кисень зірка? Ось він, бачите? В порівнянні ось таким муштуком. Це 2П, 3П, а це, ну, 6П. Ось. Я хочу сказати про що. Що одним таким муштуком ви можете оці всі замінити. Навіщо таке велике різноманіття, ви купуєте один, другий, третій. Тому що, щоб зменшити полум'я, ось, треба взяти отакий менший розмір. Бачите? Менший. А тут можна, завдяки тому, що багато-багато рознесено, то є центральний отвір і боковий, то можна оцим одним штуком, ви можете отримати, як велике таке полум'я, 5-6 номер, так і маленький, 1-2. І Андрій зараз вам покаже це. Оце зірка. Вона така закатована. Ну, характерно, в середині ще є таке і все це можна зробити оцим одним штуком. Ось він. Повертай. Да, отаке маленьке можна зробити полум'я. Одним і тим же. Тобто діапазон регулювання набагато більший. Діапазон регулювання набагато більший. Виводь його, знаєте, нормально. Працюй далі, все. До речі, це приклад, як ми виробляємо мікрорізак. Мені дуже подобається ця конструкція, різак мікро, Андрій зараз вставляє. По-перше, воно сума від нього менше, від цього муштука, зірка, ось він. А по-друге, широкий діапазон регулювання. Широкий діапазон регулювання. Ось так виробляється продукція «Донмет» на сьогодні. Дякую за увагу, друзі. Дружно працюємо разом, азові ризики творимо. «Донмет» процвітання, «Донмет» наша воля.